Євросоюз першим у світі запровадив правила користування дронами. Їх розробила Європейська агенція авіаційної безпеки. Зокрема, з червня наступного року кожен квадрокоптер підлягатиме реєструванню. Завдяки цьому можна буде запобігти ситуаціям на кшталт тих, які сталися в аеропортах Гатвік і Гітроу. Тоді безпілотники, які кружляли над літовищем майже дві доби, спричинили справжній колапс. Через це скасували сотні рейсів.